Цієї суботи біля берегів Норвегії у круїзного лайнера «Вайкінг Скай» відмовили двигуни. Він почав дрейфувати в бік берега, а незабаром розпочався шторм. Хвилі сягали 4 метрів. На борту перебували 1373 пасажири. Команда зібрала людей у кінозалі та видала всім рятувальні жилети. Пасажирів і членів екіпажу почали евакуювати на гелікоптерах. За ніч було врятовано майже 400 осіб. А на ранок сталося диво. Екіпажу вдалося запустити 3 двигуни з 4. І за допомогою буксирів лайнер почав рухатися в бік порту. Він прибув до норвезького міста Молде. Усі пасажири та члени екіпажу залишилися живими. Стихію перемагають, тільки підкорюючись її законам.